Що ти кажеш, де мандарин? Перевезу, може. Поки що будемо аскетичні. Вітаю, друзі! З вами знову Сергій Притула. Довший час руки не доходили до YouTube-каналу, позаяк є сім'я, яка також потребує уваги. Ну і зрештою, останнім часом було достатньо багато волонтерської роботи, про результати якої ви можете ознайомитись у мене на офіційній сторінці у Facebook. А посилання, звісно ж, я залишу у описі до цього відео. Спробую ближчим часом надолужити згаяне і висвітлити у себе на каналі трошки думок про ті події, які стосуються справ всередині країни, та й не тільки. Проте сьогодні відео я записую з огляду на те, що турбує величезну кількість українців в контексті національної безпеки, комунікації влади із суспільством і, головне, наших з вами грошей. Мова піде про військовий збір. Саме про оцих, здавалося б, незначних 1,5%, які знімають із наших з вами зарплат на потреби армії. За останні роки я помітив, що практично під кожним моїм дописом у Facebook на тему волонтерства, де я розказую, що ми придбали для армії за наші з вами гроші, з'являється дуже багато людей, які залишають практично один і той самий коментар. Куди йдуть гроші з нашого військового збору? І це не боти, це реальні українці, які живуть, працюють, переживають і дійсно не знають, куди держава скеровує ті кошти, які знімає із їхніх зарплат. Не буду приховувати, спочатку мене подібні коментарі дещо дратували. Ну бо камон, це нещасних 1,5%. Тобто з зарплати в 12 тисяч гривень у тебе на армію забирають аж 180, і ти ще чимось незадоволений? Проте, і дійсно, яка різниця, скільки у тебе знімають із зарплати? 50 гривень, 100 чи 1000? Ти просто хочеш знати, на що пішли ці кошти. І якщо держава тобі каже, що вони пішли на армію, то покажіть, на що саме. Останні кілька місяців я переймався цим питанням і, як виявилося, не дарма. Почнемо з того, що реального механізму, щоб відслідкувати, чи дійсно гроші з військового збору пішли на армію, немає. Ваші 1,5% військового збору капають у загальний фонд державного бюджету України і там розмиваються. Тобто ми не знаємо, на що дійсно пішли ці гроші. На армію, чи може на утримання апарату Верховної Ради, чи може на соцеконом-пакет для мажоритарників, чи може на велике будівництво. Про які гроші ми говоримо? Ви зараз, шановні, прозрієте не менше, ніж прозрів я, коли дізнався про суму. У 2021 році військовий збір з українців становив 28,6 мільярда гривень. Знаєте, який у 2021 році був бюджет оборонних закупівель? Майже 22,6 мільярда гривень. А на 2022 рік заплановано 28,4. Тобто тільки нашими податками, військовим збором можна було б повністю закрити питання державних оборонних закупівель. Закрити або помножити на 2. Тобто фіксуємо наступну проблему. Люди сплачують військовий збір. Він колосальний. Але люди не знають, чи ці кошти дійсно йдуть на потреби армії. Окей, що робити і як вирішити цю проблему? Доповідаю. Провівши ряд консультацій і взявши за приклад формування державного дорожнього фонду, який наповнюється акцизами з продажу пального, ввозу нафтопродуктів, продажу авто і кошти з якого використовуються виключно за цільовим призначенням, я попросив депутатів Верховної Ради, з якими у мене є притомний зв'язок, зробити наступне. І, власне, розказую вам, що було зроблено минулого тижня. Минулого тижня групою з 10 депутатів було зареєстровано проект закону про зміни до бюджетного кодексу щодо збільшення фінансування Збройних сил України шляхом зарахування військового збору до спеціального фонду державного бюджету. Пояснюю на пальцях. Я хочу, щоб всі ті гроші, які збирають з українців у вигляді військового збору, йшли безпосередньо на підтримку і потреби армії. Створення цього фонду унеможливить перекидання цих коштів на будь-які інші потреби. Я хочу, щоб кожна копійка українського платника податків йшла за призначенням. І підозрюю, що ви так само цього хочете. Прийняття цього закону дозволить посилити обороноздатність країни і, головне, дасть вам відповідь на запитання, куди йдуть мої гроші. Прошу вас запам'ятати номер законопроекту 6566. Переконаний, що більшість фракцій у Верховній Раді розуміють важливість цього питання і обов'язково підтримують цей законопроект. Але так склалося, що у нас у парламенті зараз є монобільшість. І так якось історично склалося, що вони не завжди підтримують і голосують за ті законопроекти, які подали не вони. Тому, дорогі мої глядачі, маю до вас особливе прохання, особливо якщо ви ще й виборці «Слуг народу». Будь ласка, штурмуйте
Підтримуйте своїх депутатів із вимогою підтримати цей законопроект 6566 тоді, коли його буде винесено на розгляд у парламентській залі. Бачить Бог, у ньому немає ніяких підводних каменів, він не на руку олігархам. Цей законопроект – це саме те, що нам з вами потрібно, а саме прозорість і розуміння того, як витрачаються наші з вами гроші. Якщо ви погоджуєтеся із моєю ініціативою, то будьте ласкаві. Лайк, дзвіночок і підписка, і тоді я зможу тримати вас в курсі того, як просувається це питання. Дякую за увагу.